Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Вибух газу, інцидент на Свалявщині. Масштабна спецоперація, контрабандні цигарки. Мітингували, студенти-медики вийшли на протест. Ремонтують, довгоочікувані роботи. Кому залишить дитину? Права на опікунство. Від сьогодні в Україні зростає прожитковий мінімум до 1936 гривень. Раніше ця цифра складала 1853 гривні. Також зміниться мінімальний розмір так званих декретних, тобто допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами. Максимальний розмір допомоги одиноким матерям для дітей віком до 6 років тепер складає 1699 гривень. Виплати учасникам бойових дій зростають на 110 гривень і становитимуть 2470 гривень. Максимальний розмір допомоги по безробіттю відтепер становить 8028 гривень. Від сьогодні також підвищується розмір мінімальних пенсій. Ця виплата зросте на 67 гривень і становитиме 1564 гривні. Також відповідно до червневого рішення уряду, з 1 липня зростає пенсія для 2,5 мільйонів пенсіонерів, які мають значний стаж. Це підвищення торкнеться жінок, які мають стаж понад 30 років, і чоловіки зі стажем понад 35 років. Відтепер в Україні середня пенсія становитиме не менше 2 тисяч гривень, а максимальна – 15 640 гривень. Юлія Тимошенко відзначила День молоді розгортанням найбільшого в світі прапора України. Занесений до Національної книги рекордів величезний синьо-жовтий стяг має розміри 60 на 40 метрів і площі 2400 квадратних метрів. Лідер «Батьківщини» разом з молоддю розгорнула на Михайлівській площі столиці. Юлія Тимошенко заявила, що Україна неодмінно стане найкращою державою в Європі для життя молоді та всіх громадян. А завданням нового президента та нового парламенту має стати забезпечення умов, за яких люди, що нині змушені шукати кращої долі по світах, матимуть гідне життя на Батьківщині. Перш за все, сьогодні дуже світле свято. Сьогодні День молоді. День молоді ми вирішили відсвяткувати, розгорнувши великий наш рідний український прапор. Для того, щоб ще раз сказати, що ми любимо нашу країну і що ми любимо нашу молодь. І для нас сьогодні найважливіше, щоб не втрачаючи жодного дня, зараз новий президент, а через декілька тижнів і новий парламент почали діяти для того, щоб наша інтелектуальна, розумна, дуже активна молодь, яка має право на прекрасне сьогодення і майбутнє, щоб вони могли жити в своїй власній країні. Ви знаєте, скільки молодих людей зараз, не знайшовши собі не роботи, а іноді і грошей на освіту, виїжджають жити, вчитися, працювати в інші держави. Ми мусимо з вами зробити все разом, щоб наші діти залишалися з нами на нашій землі, а саме головне – знаходили себе, свій шлях життєвий, свою роботу, свою професію на своїй рідній землі, щоб вони творили родини в своєму рідному домі. Сьогодні це не так. Сьогодні ми символічно розгорнули прапор на честь того, що Україна стане найкращою країною в Європі для життя молоді і для життя українців. Слава Україні! Слава. В Україні знизили ціни на газ для промисловості. «Нафтогаз» з липня знижує ціну газу для промислових споживачів в середньому на 13%. Запропоновані ціни на природній газ ресурсу компанії диференційовані в залежності від обсягів закупівлі та умов оплати. На Свалящині у будинку стався вибух газу. Двоє людей постраждали. У власника помешкання діагностовано опікові травми 1-3 ступеню важкості на площі 35% тіла. У його дворічного онука забій лобової кістки. Про причини та наслідки події дивіться у сюжеті. На місці цих руїн ще вчора стояв житловий будинок. Проте вибух, який прогримів до 30 червня о 8 ранку, зруйнував усе майно родини. Прибувши на місце події, нам виявлено, що вибух стався в цокільному приміщенні житлового будинку. В результаті вибуху було повністю зруйновано дві несучі стіни. Одну несучу стіну пошкоджено, вона має кут нахилу назовні приблизно 5-10 градусів і є аварійною. Пошкоджено та знищено повністю три внутрішні перестінки. Та в результаті вибуху сталося відрив залізобетонного перекриття між цокелем і першим поверхом від цокільної основи. В результаті вибуху постраждали двоє людей. В результаті вибуху було двоє постраждалих.
це власник Макс Петро Адальбертович, 51-го року народження. В нього опіки 35% опіків тіла 1-го, 2-го та 3-го ступеню. Можливо, є сильний струс, і на даний момент він знаходиться в опіковому центрі міста Ужгород. Також незначні легкі травми отримав його внук. Сьогодні ранку я пішов в лікарню. Реанімацію мене до нього не впустили, тому що він в стані тяжкому. А потім просто сказали, що через годину його везуть у лікарню в Ужгород. Як розповідає син власника будинку, батько зранку йшов годувати худобу і навіть не відчув підозрілого запаху. Він сказав, що він зайшов, відкрив двері, зайшов в цю кочегарку, там у нас стоїть плита газова. Хотів запалити плиту. І просто там понаділи, що вибух. Вибух був такої сили, що у сусідніх будинках потріскались вікна, зруйновані дахи будівель. Попередні рятувальники вже мають припущення щодо причини вибуху. Причиною вибуху могло послужити витік газу пропан з автомобіля «Москвич», який, скоріше за все, стався ночі. За ніч він розповсюдився по цілому приміщенню. Наразі ж односельчани допомагають очистити місце вибуху, а представники влади пообіцяли розібратися і допомогти в ситуації. На даний момент проводяться роботи по розчищенню місця вибуху. Головою сільської ради села Наліпіно створена комісія для виділення матеріальної допомоги постраждалим. Були сьогодні зранку голова сільської ради наш Наліпінський, були із міської ради, з райдержадміністрації, не знаю, там чи з райдержадміністрації хтось там теж питали, там сказали, що буде допомога. Тут якась сесія, там щось будуть рішати. Та щоб відбудувати зруйноване помешкання, родині потрібен час та кошти, тому за будь-яку допомогу будуть вдячні. В Україні від сьогодні, 1 липня, посилки за кордону вартістю від 100 євро від одного відправника одному одержувачу фізичній особі будуть обкладатися податком на додану вартість 20% від вартості. Водночас для юридичних та фізичних осіб підприємців порогова вартість так і залишатиметься на рівні 150 євро. Закарпатцям, які з релігійних міркувань відмовляються від ідентифікаційних номерів, безпідставно відмовляють у видачі паспортів у вигляді паспортної книжечки взірця 94-го року. До народного депутата України Василя Петьовки звернулись жителі Тячівського, Рахівського та інших районів Закарпатської області, які скаржаться на безпідставну відмову їм у видачі паспорта громадянина України. Закарпатці, котрі відмовляються від ID-карток та кодів платників податків через релігійні переконання, висловлюють законне бажання отримувати паспорти у вигляді книжечки з відповідною відміткою у ньому. Наразі, аби отримати паспорт у вигляді книжечки, громадяни змушені звертатись до судів, сплачувати судові збори та витрати на адвокатів. Народний депутат Василь Петьовка надіслав до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана депутатське звернення, у якому зажадав внести зміни до відповідної постанови уряду з цього питання. У ньому народний депутат наголосив, обов'язок держави – турбуватися про добробут своїх громадян та максимально спростити їм доступ до адміністративних послуг. Нагально є потреба привести постанову Кабінету міністрів України від 25 березня 2015 року номер 302 про затвердження зразка бланка, технічного опису та порядку оформлення, видачі, обміну, пересилання, вилучення, повернення державі, визнання недійсним та знищення паспорта громадянина України у відповідність вимогам Конституції України та постанови Великої палати Верховного суду. Щоб дати можливість громадянам, котрі за своїми релігійними переконаннями мають бажання отримувати паспорт громадянина України зразка 94-го року. Народний депутат Василь Петьовка звертається до голови уряду внести відповідні зміни та доповнення до постанови Кабміну, доповнивши їх так, щоб унеможливити відмову у видачі паспортів для громадян, котрі виявили бажання оформити та одержати паспорт громадянина України зразка 94-го року у посадсудовий спосіб. З 1 липня змінюється вартість оформлення біометричних документів. Якщо раніше оформлення ID-картки коштувало 279 гривень, то тепер ця сума до 20 робочих днів буде складати 345 гривень. До 10 робочих днів – 471 гривню, якщо раніше таке оформлення коштувало 366 гривень. Оформлення закордонного паспорта до 20 робочих днів буде складати 682 гривень, раніше коштувало 557 гривень. При оформленні закордонного паспорта до 7 робочих днів буде коштувати 1034 гривні, раніше ця послуга коштувала 810 гривень. В Ужгороді експерти розповіли про перебіг передвиборчої кампанії на Закарпатті. Тож, чи є порушення та які прогнози дають фахівці, дивіться у сюжеті моїх колег.
На позачергових парламентських виборах Закарпаття знову буде аутсайдером заявкою виборців. За словами професора Сергія Федаки, проголосують всього близько 30% громадян. Хтось на заробітках, інший на відпочинку, багато хто просто не визначився, що в свою чергу вплине на результати. Молодь, дуже небагато її прийде голосувати. Середнього віку люди, ну це от переважно заробітчани. Основу електорату на цих виборах Закарпатського будуть становити пенсіонери. На відповідальність за долю держави переходить на плечі 30-40-річних громадян. Які вони є? З українською середньою освітою, з недосконалою вищою освітою, з гарвардською освітою повернулися назад, а ми вперто їх не інтегруємо, бо ми не можемо забезпечити відповідний рівень оплати цим новим технологічним кадрам. Це вже інша справа. Тим часом передвиборча кампанія активізувалась. Мажоритарка – це конкретні речі, конкретний план дій, зроблю то, так далі, так далі, так далі. Але система виборчу можна було змінити? Не можна було змінити. Значить, ну, така ситуація, як є. Якими ж будуть результати виборів, експерти не беруться прогнозувати, але вважають, що пройдуть кандидати з уже парламентським досвідом. Під час виборчої кампанії зафіксовано чорні технології та піар, зокрема, двійники є на 68-му, 70-му та 73-му округах. На Закарпатті одна за другою сталися дві ДТП за участі мотоциклістів. Одна з них – смертельна. 30 червня вночі з інтервалом близько 10 хвилин у Рахівському районі сталися дві ДТП за участі мотоциклістів. За попередньою інформацією, в одній з них 18-річний юнак рухався вночі на значній швидкості на своєму мотоциклі та на мості не впорався з керуванням і злетів у річку. Попри те, що мотоцикліст мав захисний шолом, від отриманих травм він загинув на місці події. Очевидці трагедії витягли юнака з річки на берег, однак той вже не подавав ознак життя. Тієї ж ночі, буквально через 10 хвилин, на Рахівщині трапила ще одна аналогічна ДТП. У селищі Ясіня близько 4-ї ночі 26-річний місцевий житель, керуючи незареєстрованим скутером марки «Хонда», не впорався з керуванням та в'їхав у дерево. Водій був без захисного шолома та отримав тяжкі травми. Потерпілий перебуває в реанімації, за його життя борються лікарі. Знову перекрили. На Рахівщині чергове перекриття дороги на трасі Мукачево-Рогатин організували місцеві активісти. Головна вимога протестувальників – продовження ремонту дороги сполученням Рахів-Луги. Більше про події дивіться в наших наступних випусках новин. А от на Іршавщині розпочали ямковий ремонт автошляхів. Дороги району були в катастрофічному стані, і ось нарешті роботи стартували. На яких ділянках зараз проводять ремонтні роботи, з'ясовувала наша знімальна група. У селі Білки, що на Іршавщині, латають ями за допомогою ін'єкційно-струменевого методу. Ось за допомогою цієї установки Blow Patcher дорожники рухаються сільськими вулицями. Бачите, видуваємо грязь, пиль з ями, все, що в ямці, чиста була. Потім ґрунтуємо, включаємо, от, ґрунтуємо її, емульсія. Далі подаємо щебінь з емульсією вже саме. І все, і оце так. Далі. На роки, як говорить. Водії у захваті. Нарешті дорогами Іршавщини можна буде нормально пересуватися. Адже про їх катастрофічний стан уже не один сюжет відзняла лише М-студіо. У поганому треба, навіть не потребує поточний ремонт, треба капітальний ремонт. З Білок до Осою на Ільницю – катастрофа. Ремонтуємо машини часто. А їхати, звісно, довго, тому що дорога. Ми раді, що, слава Богу, що то зробили. Ця дорога була багато років вже в аварійному стані. Машина з установкою Blow Patcher пройшлася й вулицями районного центру міста Іршава. Почали з центральних, на черзі ямковий ремонт і другорядних. Мало поплатили, вже легше сюди йти мають. То і садик туйка. А на інших дорогах якраз тепер я з довгого, то страшна дорога. Через Білки, Дубрівка. От при Боржавського то взагалі. Ну по городу вже ліпше, вже поплатили, нові вулиці поробили, мало ліпше. На даний час вже працює 11-та спеціальна машина, так звана в народі бачматік, що дозволяє усунути всю ямковість по нашій громаді, що в свою чергу зможе дати безперешкодне просування городом, щоб знизити ту соціальну напругу. Адже ці машини нам допоможуть не тільки усунути ямковість, а дочекатись того періоду, коли ми зможемо вже робити капітальний ремонт на даних відрізках. Тому що у планах цього року є здійснити капітальний ремонт як вулиці Білецької, так вулиці Шевченка. Автошлях Іршава, Ільниця, Осій, Білки, Раковець, Вільхівка. Автошлях обласного значення. Частково його ремонтували, але проблемних ділянок залишилося чимало.
за допомогою установки Blow Patcher полатають ями на цій дорозі. За підсумками другого року дії безвізу з ЄС, кількість українців, які відвідали Європу по біометричному паспорту, зросла у 4 рази і склала 2 мільйони 350 тисяч осіб. Про це свідчать дані Державної прикордонної служби. Хоча чимала частина серед них, ті, хто відправився до Європи по роботі, експерти туристичного ринку впевнені. Українських туристів, як організованих, так і самостійних, в Європі стало значно більше. Студенти медичного факультету УЖНУ вийшли на протест. Вимагають відмінити тестування IFOM, а точніше поріг оцінювання цього іспиту. Просять МОЗ робити тест моніторинговим. Мої колеги розкажуть більше. В Ужгороді протестують студенти-медики, адже нещодавно дізналися про обов'язковість складання тесту IFOM, який розробила комісія екзаменаторів США. Стоп IFOM! Стоп IFOM! Стоп IFOM! Стоп IFOM! Про те, що іспит складатимуть, дізналися ще у травні. Однак тоді їх інформували – екзамен моніторинговий. Наразі ж кажуть, від результату тесту залежатиме подальше навчання. Ще крок один здаємо на третьому курсі. Тепер нам ввели, що ми писали 150 українських тестів і писали 30 англійських тестів. З українських нам було потрібно набрати 60,5 прохідний, а з англійських 30,5. Відповідно, ми більше до цього тесту готувалися. Ну, цей тест є нововведенням IFOM. Студенти обурені, оскільки тести розроблені в Америці, а там програма навчання суттєво відрізняється. А для підготовки до іспиту, кажуть, не отримали жодної літератури. Бо у нас нема откуда вчитися, нас поставили перед фактом, що це буде враховуватися якби. І у нас не було откуда вчитися, це американська база, це англійські, американські тести, вони до нашого плану навчання не мають ніякого жодного відношення. Деканаті ж розповідають інформації про те, як оцінюватимуться результати IFOM та чи справді виключатимуть студентів, які не складуть тест, наразі не мають. Бази тестів нема, програми, по якій складені американські тести, нема. Тобто і студента страхають тим, що якщо він не здасть оці тести, то його відрахують. Варто додати, IFOM – іспит з міжнародних основ медицини. Розробляється однією з найавторитетніших у світі атестаційних рад США. В Україні іспит IFOM адмініструється Центром тестування при МОЗ України спільно з NBME. Як вказано на сайті Центру, оцінювання тестові завдання охоплюють питання внутрішньої медицини, хірургії, педіатрії, психіатрії, акушерства та гінекології, які повинні знати студенти будь-якої країни світу. Студенти-медики звернулися до народного депутата України Василя Петьовки, звертаються за підтримкою і до керівників держави з проханням залишити тести як моніторингові. Зауважимо, подібна хвиля медичних протестів пройшла по всій Україні. На Закарпатті 4 учасники ЗНО склали тести на 200 балів. Таку інформацію оприлюднив у себе на сторінці Український центр оцінювання якості освіти. Найбільше 200 бальників у Києві – 63, Львівській області – 41, Харківській області – 25 та Дніпропетровській області – 20. В Україні розпочинається вступна кампанія до вишів. Про це повідомили у прес-службі Міністерства освіти та науки України. Кабінет міністрів України затвердив обсяги державного замовлення на підготовку фахівців, наукових, науково-педагогічних та робітничих кадрів, на підвищення кваліфікації та перепідготовку кадрів у 2019 році. Так, цьогоріч на 899 місць зросло держзамовлення на бакалаврів, адже відповідно збільшилася кількість випускників шкіл. З ким залишиться дитина після розлучення? Таке питання нерідко стає причиною судових розглядів. Якщо раніше дитина після розлучення апріорі залишалась з мамою, то останнім часом тенденція, коли малюк залишається з батьком, в Україні зростає. Один з прикладів, коли батько з народження піклується про сина і відстоює своє право на опіку, є й на Закарпатті. Більше у сюжеті Ірини Ковальчук. Це Михайло Головай, який з 3 місяців виховує сина Миколу, якому наразі 3,5 роки. Живуть в Ужгороді. З дитиною займаюся я. Як лікарів відвідую, так і все необхідне. Лікарі жодного разу за 3,5 роки дитину, маму, в медичних закладах не бачили. А тому дитина проживала зі мною, займався вихованням я. 2 роки тому дружина виїхала за кордон працювати в Словаччину. Дитина зі мною. Після того, як вона виїхала за кордон, було питання, щоб ми проживали разом, якби вона зробить документи, щоб ми переїхали туди жити. Чоловік каже, погодився на умови дружини, але їздив на роботу в Ужгород, а син відвідував дитячий садочок у Словаччині. Через місяць приїхав, дитина хвора була, після чого я змушений був її завести в Україну.
Так як в дружини немає часу займатися дитиною, бо вона зранку до вечора працює в медичній, в клініці медичній. І також має на утриманні неповнолітнього сина, якому 9 років. Ніхто за ним реально ніякої догляду за ним не надавалося догляду, як за дитиною, як потрібно надавати було. Відтоді пан Михайло піклується про свого сина сам. Проте каже, що мати проти, хоче, щоб син жив з нею у Словаччині. Тому й виник конфлікт інтересів ще до місця проживання дитини. Дитина є громадянином України, відвідує в Ужгороді дошкільний навчальний заклад, характеризується позитивно. В дитячому дошкільному навчальному закладі жодного разу маму не бачили, мама ні разу за рік в дошкільний навчальний заклад не з'явилася. У лікарів мама з дитиною не була, ні одної прививки щодо, ну, дитина, яка потребує як до першопочаткової прививки, так і до, ну, перед тим, як йти в садок. Мама не знає взагалі про прививки, не цікавилася як станом здоров'я, так і всім остальним. А тепер, як вже дитина підросла, да, вони хочуть забрати. Справді, мати, яка родом із Тячівщини, звернулася до опікунської ради при Тячівській РДА, аби розглянути її справу. Знімальну групу туди не впустили. Я заперечую. Я представляю інтереси матері, хочу заявити, що це стосується особистих їхніх інтересів, оскільки, щоб комісія прийняла рішення, ми повинні показати обличчя однієї сторони, обличчя другої сторони, що послужить підставою вам для прийняття рішення. А тому ми заперечуємо проти цього. Можуть бути моменти, які не повинні виходити за межі комісії або сторін. Одна сторона заперечує, значить, десь висвітлення даної розгляду в прямому, як я тоді запис. Будьте добрі. Дочекалися закінчення засідання комісії, аби дізнатися результат та поспілкуватися з мамою, адже для об'єктивності її думка необхідна. Проте жінка категорично відмовилася від коментарів. Її адвокат також. Я твоє особисто не коментую дитини. Все пройшло добре. Дитина була щаслива. Вона звернулася за місце проживання. Ми такий висновок надати не можемо. Ми можемо дати, комісія може дати тільки висновок, акт обстеження місця реєстрації матері, що воно відповідає умовам проживання дитини і це. Тільки такий. А висновок? На даний час, можливо, суду на нього. Хай звертаються в суд. Попередньо є один висновок Ужгородського служби у справах дітей, органу опіки. Не можуть бути два висновки. Пойміть ви правильно, ніхто із членів комісії не візьме на себе відповідальність винести другий висновок. Справді, батько показав купу документів, серед яких висновок органу опіки та піклування Ужгородської міської ради, який визначив місце проживання Миколи з батьком, враховуючи інтереси малолітньої дитини. В тому, що я не даю батька, це все неправда. Я сказав, будь ласка, в будь-який час приходи, бери дитину. Але, будь ласка, коли ти йдеш за дитиною, в першу чергу, підхід знайти до дитини, щоб дитина не плакала, щоб дитина не травмується. А в другу чергу повідомляти хоч за день, за два. Ви розумієте, я цілий тиждень, я теж працюю. Кожний ранок я дитину вожу в садок, забираю, обезпечую, годую. І в нас ми собі будуємо протягом тижня якісь вихідні. А вона так, вона приїхала в п'ятницю. І мені за півгодини дзвонять. Алло, я забираю малу. Кажу, хвилинку, у нас теж є ж плани заплановані. Передзвони, будь ласка, мені за день, за два. Її батькам. На що вони мені відповіли? З тобою ніхто нічого не буде домовлятися. Батьки офіційно розлучені з травня 2019 року. Розірвання шлюбу ініціювала жінка. До слова, мати й досі проживає у Словаччині. Офіційно працює там. А до опікунської комісії Тячівської РДА звернулася з проханням, щоб син проживав у селі Біловарці з її батьками, тобто з бабусею та дідусем. Якщо батьки бажають питання вирішити з дитини, то вони мають два варіанти. Це досудовий варіант на основі власної спільної домовленості, може бути усно, може бути під нотаріальне посвідчення, або це питання вирішується на підставі рішення суду або попереднього органу опіки і піклування. Документи на дитину, якщо є про розірвання, шлюбу, характеристики з місця роботи, з місця проживання, якщо дитина відвідує навчальний певний заклад, довідки про те, що дитина відвідує заклад, характеристики, якщо пов'язано з станом здоров'я, певні якісь документи. І відповідно до сімейного кодексу, закону про охорону дитинства, приймається рішення
про визначення місця проживання, враховуючи всі відповідні фактори. Але пріоритетне право – це інтереси відповідно дитини. Мати має право оскаржувати рішення опікунської комісії у судовому порядку. А поки Микола буде проживати з батьком, який надалі буде відстоювати інтереси дитини. Варто додати, при визначенні місця проживання малолітньої в Україні його думка в суді враховується у 10-літньому віці, а є визначальною у 14 років. Земплінське ралі автоветеранів зібрало в Ужгороді близько 100 ретроавтомобілів. Колона з автомобілів та мотоциклів з Чехії, Словаччини, Польщі прибула до Ужгорода сусідніх Михайлівців. Цей шлях унікальні транспортні засоби подолали самостійно, адже попри поважний вік знаходяться у чудовому технічному стані. У триденному заході ужгородська локація отримала назву «За межами Шенгену». Це було останнє повідомлення на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Облаштування території, необхідність для лікарні, перекриття дороги, відновити ремонт. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.